Вже понад 10 років у Смірі для старших школярів організовують віртуальну подорож алеєю правових знань. До участі в конкурсі, як правило, залучають юнаків та дівчат, котрі лише опановують основи правознавства. Традиційно цього разу правові змагання, що днями провели працівники міської служби у справах дітей, присвятили Конвенції про права дитини, яка була прийнята у 1946 році Асамблеєю ООН. До складу журі входять працівники служби у справах дітей, працівники управління освіти, молоді та спорту, історики та правознавці. На Смілі це вже традиційно. Проводять щоосені якісь заходи по правознавчого нахилу, тому що це дуже важливо на сьогодні. Молоде покоління повинно знати свої права і свої обов'язки, звичайно. Ось такі конкурси, які проводяться традиційно, вони мають величезне значення, тому що це якийсь певний підсумковий етап у вивченні предмету правознавства. Ну і тут діти безпосередньо можуть відчути в такому змаганні якийсь вже свій рівень. Захід проходив в рамках програми підтримки ментального здоров'я і мав на меті нагадати та наголосити дітям про їх права та свободи, що дуже важливо в час війни. Привітати юних правознавців та побажати перемоги завітали і представники місцевої влади. Виникла така ідея в цьому році відновити проведення цього конкурсу. Я вважаю, що цей конкурс потрібен, тому що права кожної людини, кожен повинен знати їх, цінувати один одного і поважати, і відстоювати. Тому ви прийшли сюди, вам за це щира подяка, і ви вже перемогли, тому що ви віднайшли час і можливості і взяти участь. Я дякую дуже вашим педагогам за те, що вони вас умотивували до участі в цьому конкурсу і принаймні допомагали і готували. Я хочу, щоб цей конкурс пройшов чесно, відповідально, щоб переміг сильніший. Учні 9-х та 11-х класів кожної зі шкіл міста мали продемонструвати свої знання щодо прав, свобод та обов'язків, зазначених у конвенції. Учасники конкурсу не стримують емоцій і охоче діляться враженнями. Враження у мене були насправді дуже цікавими, тому що спочатку я відчувала, що буде дуже страшно, дуже складно, але коли я починала писати, то я переглянула завдання перед цим, і я бачу, що я плюс-мінус там все розуміла. Мій вчитель – це Юрій Гаврилович. Ми з ним підготавлювались, він мені допомагав, то я й сама вчила. Я все ж таки трішки боялася, але після цього я перестала хвилюватись, тому що насправді не було важко взагалі, і я могла спокійно написати це. І буквально було декілька запитань, було дуже мало, які я взагалі не зрозуміла. Будемо дивитися на результати, а поки що можу сказати, що враження у мене більш позитивних, чим негативних. Визначення результатів та урочисте нагородження переможців відбудеться на наступному тижні. Переможці отримують грамоти та пам'ятні подарунки, їхні вчителі – подяки. Та головне, що діти знатимуть свої права та обов'язки і власними знаннями ділитимуться зі своїми однолітками та молодшими друзями.